Презентація, в принципі, доповідь на тему, такий вхід в аналіз соціальних мереж, але, в принципі, тут я буду показувати такі базові речі, більш стосується початкової обробки графів, як такових, з прикладами на Python. Тому про що пойде мова? Ну, проговоримо про те, що таке взагалі аналіз соціальних мереж, дуже швидко, про які, які інструменти ми зараз маємо з точки зору Python, в принципі, для аналізу графів, які типи алгоритмів є безпосередньо, в принципі, для аналізу графів, без, ну, це не має бути аналіз соціальних мереж безпосередньо. Також я покажу деякі приклади на базовому датасеті, що взагалі можна робити з точки зору такі штуки, як базові статистики в мережі або community detection. Також наостанок там буде приклади вже більш цікаві, вже плюс-мінус на реальному датасеті, який був зібраний з GitHub та доступен публічно. Лінки там теж будуть у кінці. Ну, окей, про те, що таке взагалі аналіз соціальних мереж. Ну, по суті, це аналіз графів з використанням теорії графів. Чому соціальних мереж? Ну, тому що в цілому, ну, всі розуміють, що зараз багато, і раніше було багато різних соціальних мереж, але останнім часом це в цілому стало частиною нашого життя. Ну, тому є окремі дирекшени, які вивчають безпосередньо все, що стосується соціальних мереж і що взагалі можна з ними робити. Окей. Що стосовно, ну, соціальна мережа, по суті, це граф. Він може мати якісь фічі, якусь інформацію, та, про вузли, або може такої інформації не мати. Але, в принципі, то, що ми маємо граф, це вже щось. Тому, ну, тому що ми маємо зв'язки між вузлами. Це принаймні про щось вже каже, бо в соціальних мережах, якщо вузли пов'язані, то це не випадково зазвичай. Тому що взагалі можна використовувати для аналізу графів? В Python є популярний пекедж NetworkX, який дозволяє процесити, ну, аналізувати графи, створювати, проводити якісь, ну, якісь статистики. Це доволі зручно. В ньому є досить багато алгоритмів для аналізу графів. В принципі, на локальній машинці він може обробляти доволі великі датасети. Безпосередньо без візуалізації, бо це не є задача цього пекеджу, але процесити і давати відповіді на різні питання – це можливо. Ну, також він опенсорсний. В принципі, його плюс – досить велика кількість вже реалізованих алгоритмів. Альтернатива – навіть не альтернатива, а це вже питання, мабуть, до масштабування. Це використання графової бази даних. Одна з таких – це Neo4j. Вона теж має
реалізовані алгоритми. Їх трохи менше для аналізу графів, їх трохи менше, мабуть, чим в NetworkX, але все змінюється з часом. Але, звісно, процесити можна масштаб графів надзвичайно більший. Ось. Також є Apache Giraffe, Hadoop-based framework, тобто для паралельної обробки графів може використовуватись, ну, теж. Це до питання масштабування. Сьогодні ми більше, всі приклади будуть направлені на використання NetworkX, тому перейдемо до того. Які взагалі є типи алгоритмів? Тобто три категорії основні. Це pathfinding, тобто задачі на знаходження коротшого шляху чи доступність якогось шляху. Ну, це логістика, роутинг якийсь. Централіті – це важливість окремих вузлів в мережі. На прикладі соціальної мережі це можуть бути якісь зірки, у яких дуже багато, яких фоловлять дуже багато людей, наприклад. Ну, тобто, в принципі, це поле для реклами через такі вузли. Та community detection – це одна з задач кластеризації на графах, в принципі, та виявлення різних ком'юніті. Як приклад цих алгоритмів, це shortest path, так? Навантаження дорог, по суті, це, наприклад, лоукост-тури в різні місця. До централіті, мабуть, відносять PageRank. Або виявлення фроду, ну, тобто задача фроду також розглядається при аналізі графів і соціальних мереж, в частності, це можуть бути якісь, наприклад, рев'ю чогось на соціальних пейджах, які не є, ну, згенеровані, по суті, пишуться не людиною, наприклад. Або, ну, безпосередньо задачі фроду, коли ми можемо мати якісь вузли в системі, які використовують чужі картки, наприклад, для покупок і таке інше. Bitwinness centrality – це стосовно bridge points, це мається на увазі, що в графі, якщо в ньому, наприклад, є декілька кластерів, зазвичай є такі ребра, через які проходить більша кількість кратчайших шляхів між цими кластерами, бо вони такі нагружені, як мости. Closeness centrality, ну, також використовується для розрахунку estimate на доставку, наприклад. Community detection – це, в принципі,
різні сфери використання, від якихось дублікатів до в медицині, до препаратів, які можуть в поєднанні викликати якісь проблеми. Або, наприклад, аналіз структур в головному мозку. І, в принципі, зараз ведеться дуже, дуже цікаві штуки з використанням графових нейронних мереж. Окей, тобто, взагалі, тут пропоную подивитись на базовий приклад, що можна робити з використанням NetworkX. Тобто є деякий датасет. Це історія про карате-клуб. Проблема була в тому, що був вчитель та його учень, і через деякий час вони вирішили створити окремі клуби, але люди, які тренувались в цьому клубі, вони мали вирішити, до якого клубу вони підуть тренуватись далі. І, в принципі, був ресерч. На такому прикладі вдалося показати з використанням теорії, по суті, теорії графів, які люди підуть до якого клубу. Тобто в цьому датасеті є 34 людини, є 78 зв'язків. Виглядає він приблизно так. Або ще можна зображати його таким чином. Так краще видно, по суті, до яких вузлів більш за все ми маємо коннекшени. В принципі, з використанням NetworkX доволі просто оперувати графами, але для цього прикладу безпосередньо там вже є заготовки, які, тобто датасет вже є, достатньо його просто створити. По суті, і вже можна відображати. В цьому датасеті ми заздалегідь знаємо, які вузли відповідають вчителю та учню, які створюють окремі клуби. Тобто це 0 та 33. Базові статистики, які можна отримати, проаналізувавши граф, це, наприклад, density, базова статистика, кількість ребер в мережі в порівнянні з всіма можливими ребрами в мережі. Degree, basically, перепрошую, це про те, скільки взагалі в вузла є ребер. Це метрика використовується для визначення централіті в вузлах. Тобто вузли, які мають багато ребер, мабуть, мають багато фоловерів і являються центральними в цьому графі. Ну, тобто відіграють важливу роль, якщо так можна сказати. В нашому випадку, в принципі, якщо в нас два вчителі, то, мабуть, вони і мають велику централіті, бо, по суті, з ними пов'язані всі мембери мережі.
Ну, тут, в принципі, приклад, як можна витягнути значення дігрі для кожного вузла. По суті, кількість його ребер. Та прозрахувати в цілому average цього дігрі для нашого графу. Ну, тобто, більшість вузлів в цілому мають всього декілька ребер. Вони не являються центральними, звісно. Ну, тому більшість має менше 4 коннекшенів в нетворку. Є така штука, як коефіцієнт кластеризації. Ну, по суті, це вирогідність, що друзі одного вузла являються друзями між собою, по суті, теж пов'язані. Вона розраховується таким чином. В принципі, теж це легко отримати з використанням бібліотеки. І, в принципі, також просто такі штуки візуалізовувати. Ну, взагалі, базові статистики, в принципі, всі доступні з пакету, і нічого додумувати не треба. Ну, а взагалі, в чому суть? Одна з можливих задач, про яку я казав, це безпосередньо розібратись, які вузли з більшою вирогідністю підуть до різних клубів. По суті, це задача пошуку ком'юніті в графі, коли ми хочемо отримати 2 окремих ком'юніті безпосередньо, базуючись на зв'язках, які є між вузлами. Є декілька видів алгоритмів для вирішення цієї задачі. В принципі, в Network X представлені такі, як алгоритм Кернігана-Ліна, це в принципі bipartition алгоритм, тобто розділення графу на 2 збалансовані рівні частини. В принципі, що в даному випадку, так як ми заздалегідь знаємо, що в нас має бути 2 клуби, в даному випадку він, мабуть, і найбільш підходить, але не обов'язково, бо є альтернативні версії інших алгоритмів, які базуються на інших метриках. Я про метрики і поверхово про алгоритми розкажу трохи в кінці. А зараз просто покажу, як воно виглядає в цілому. Що воно дає? Ну, тобто алгоритм можна використати на графі, як він є з коробки, та отримати таку штуку. Тобто лейби ми заздалегідь нам відомі, але ми їх не використовуємо. Тому, в принципі, вони тут хайлайтнуті тільки для того, щоб зрозуміти, що колір плюс-мінус відповідає фактичному значенню, які вузли пішли до якого вчителя. Тобто в нас тут є 2 ком'юніті, по суті, червона і зелена, і більшість вузлів підсвічені правильним кольором. Тобто червоні до однієї ком'юніті, а зелені до іншої. Ну, там є один вузол, наприклад, тут, який неправильно позначений, але, в принципі, в ресерчі людини, яка цю задачу розглядала на цьому прикладі, воно так і є. Там був один узел, який був неправильно
неправильно позначений, тобто не відповідав дійсності, по суті, але тільки один. Є інший варіант, це використання іншого алгоритму, це ком'юніті, це модуляр. Максимізація модулярності між ком'юніті, по суті, це взагалі інший підхід для аналізу зв'язків, але в принципі і він не є bipartition, тобто він шукає доволі пов'язані частини в графі і хайлайтить їх як окремі ком'юніті. Тобто в цьому випадку, якщо так, то в принципі тут підсвічує три ком'юніті, але візуально це можна поєднати о дві, бо ми в принципі таргетуємо тільки на дві штуки. Так, ну, якось таким чином. Є альтернативний варіант використання методу, ну, тобто третій алгоритм, який робить, по суті, подібну штуку в результаті, але теж використовує зовсім інший підхід в тому, як це розраховується. Це label propagation. В принципі, теж доступний в NetworkX та не дає такі результати. Ну, тобто теж приблизно тут три ком'юніті, одна в принципі має бути часткою іншої, тому візуально це зрозуміло. Але, звісно, проблема ну, не є проблем аналізу невеликі структури в графах, тому в цілому я просто покажу приклади більш як воно виглядає на більш великих мережах. Тобто є датасет з GitHub'у, зібрали інформацію про користувачів, які заздалегідь відомо, в принципі, чи це люди, які займаються веб-девелопментом, чи це machine learning девелопери. І, в принципі, цю інфу виклали за лінкою. Там взагалі за лінкою там є багато різних датасетів, всі стосовно дуже багато, які відносять до соціальних мереж взагалом, тобто якісь анонімізовані дані з Фейсбуку або Амазону та інших соціальних мереж теж є активно вони використовуються, в принципі, для перевірки різних ресерчів. Ну, на їх базі, звісно, люди, які їх збирали, вони використовували їх в своїх ресерчах, в якихось оптимізаціях тих чи інших алгоритмів чи підходів. Тобто в нас є майже 40 тисяч вузлів в мережі і приблизно 300 тисяч ребер між ними в цьому графі. Фічі у цього графа є, але я тут не буду використовувати їх. В принципі, цікавить тільки, по суті, тільки зв'язки між вузлами. Які задачі в цілому можна вирішувати на такому датасеті? Це бінарна класифікація, бо, в принципі, таргет, взагалі, людина, яка цей датасет збирала і використовувала в своєму ресерчі, як я розумію, таргет був, в
принципі, вирішення проблеми класифікації. Ну, тобто, відповісти на те, які вузли насправді машин-лернери, які веб-девелопери, тільки знаючи інформацію, ну, тренувальна виборка та фактична, по суті, задача машин-лернінгу. Link prediction, community detection та network visualization. Це, в принципі, теж задачі, які можна розглядати. Я покажу приклад community detection, використання тих самих алгоритмів, але просто на більш великій структурі даних. Для візуалізації я використовував пакет Gephi. Безпосередньо до Python це не має жодного відношення, але, наприклад, за допомогою NetworkX можна інформацію після аналізу витягувати в JSON та відображати вже, наприклад, в тому ж браузері з використанням якогось JS-ліби для цього. А проблема, в принципі, з візуалізацією в тому, що якщо взяти raw дейту якогось дуже великого графу і просто її відобразити на екрані, то ми просто бачимо якусь купу вузлів, і що воно таке, не зрозуміло, без додаткової інформації. В принципі, як це більш наглядно представляти, це окрема проблема. На неї для вирішення її є дуже багато різних підходів, теж активний активна область для ресерчу, але в принципі з Gephi там є набор лейаутів, тобто алгоритми вже різних алгоритмів, які в принципі можуть розтягнути такий граф, щоб він був більш-менш представлений, зрозуміло. Ну, принаймні, якось так. Ну, тобто, якісь штуки все ж таки пов'язані вони всередку, але щось можна розтягнути і в принципі, візуалізація більш-менш краще, ніж просто купа нодів, які всі в одному місці. Добре, то в принципі з цим датасетом після його завантаження просто можна зчитати в датафрейм, по суті, тобто я тут приводжу приклади того, як він виглядає, але по суті більше інформації нас, що мене цікавило, це ID-шки та ребра в цьому графі. Ну, тобто датафрейм 300 тисяч ребер, по суті, просто зв'язки між вузлами. Можна використовувати, тобто використовувати ті самі алгоритми, навіть без тюну якихось параметрів. Це, наприклад, може бути проблема для першого алгоритму, бо він зарано може зупинятись в такому випадку, але все ж, що ми маємо? Ну, розраховані значення, по суті, ID-шки ID-ки кожним методом для кожного вузла в цій мережі. І, в принципі, як воно виглядає з використанням алгоритму Кернігана-Ліна, в суті, в нас просто є якісь дві партиції вузлів. І це
В даному безпосередньо випадку ні про що явно не кажуть, але все ж таки це ну, візуально з цього зрозуміти мало що можна, але якщо, наприклад, треба граф процесити якось паралельно, або є задача його storage на різних, наприклад, на різних кластерах, то його все одно треба якось розділяти. Алгоритм Кернігана-Ліна – це можливо просто ділячи граф на дві партиції і ітеративно продовжуючи ділення до тих пір, поки ви не розділите всі шматки на кількість, на ту кількість, якою ви потребуєте. Як він взагалі працює, там є задача мінімізації зв'язків між кластерами. Тобто, якщо у вас немає ніякої предефайнутих якихось кластерів, то по суті ваш граф ділиться на дві частини збалансовані, і потім починається розрахунок того, які вузли краще перекинути між кластерами. По суті, перекидаються ті вузли, які зменшують при перестановці, які зменшують кількість зв'язків між кластерами. Ну і задача, в принципі, стоїть така, що вузли перекидаються до тих пір, поки ми ще можемо зменшувати цю кількість зв'язків між кластерами, і або вже нема чого перекидувати, бо вузли за одну ітерацію алгоритму вузли не перекидуються, одні ті самі вузли не перекидуються два рази. Ну і в принципі, тобто після проходу алгоритму його можна використовувати ще декілька разів на результаті попередньому. І є вирогідність отримати більш вдалі партиції з декількох ранів. Варіант з label propagation використанням теж, в принципі, одразу так явно ніякої інформації не несе, по суті, він розмальовує граф як в одну велику ком'юніті в даному випадку. Але я трохи в кінці просто покажу, чому це так. Бо я не казав взагалі, яка кількість, ну, яке співвідношення, по суті, в датасеті машин-лернерів та веб-девелоперів, але в принципі, ну так, з цієї візуалізації, наприклад, теж не дуже зрозуміло, що в нас, ну чи є тут якісь ком'юніті, чи ні, але в цілому алгоритм сам по собі працює швидше за інші варіанти, ну, за інші алгоритми, і використовується досить, як я бачу, досить популярний є в різних ресерчах, особливо де треба розділяти досить великі графи в умовах там якогось веб-девелопменту, якогось аналізу, бо в принципі працює ця штука на розрахунку теж коротших шляхів, по суті, виділяє пов'язані частинки графу, які зв'язані між собою сильніше. Ну, якщо, наприклад, в нас в графі є якісь лейби,
А, ну, наприклад, класифікація на два класи. Тобто в графі проставлені лейби для деяких вузлів, а для інших нам треба якимось чином сказати, ну, з якою вірогідністю ми можемо сказати, що інші вузли теж мають ту чи іншу лейбу. В принципі, label propagation може використовуватися для цього дуже вдало, бо, по суті, для кожного вузла, який не має лейби, буде розраховуватись кількість шляхів до того вузла, який лейбу має. І безпосередньо до того вузла, до якого кількість шляхів різних можливих буде більшою, ту лейбу, мабуть, і варто цьому вузлу і призначити. Ну, по суті, це пояснюється тим, що сильно пов'язані вузли, вони, мабуть, відносяться до однієї групи. Третій варіант – це використання розрахунку модулярності для ком'юніті, тобто в базовому використанні цього алгоритму він розділив ком'юніті на 5, розділив граф на 5 ком'юніті. В принципі, з відсотками приблизно до 30%, і це вже про щось каже. Ну, тобто в нас є досить пов'язані кластери в мережі. Працює ця штука довше за, ну, наприклад, за label propagation, і працює вона з розрахунком так званої модулярності в графі. По суті, щоб розрахувати модулярність між двома вузлами в графі, треба взяти кількість ребер одного вузла, помножити на кількість ребер іншого вузла. Це відняти од одиниці це значення, чи від нуля, якщо між цими вузлами є connection, і поділити на двійку, помножену на кількість всіх вузлів в мережі. Таким чином ми отримуємо коефіцієнт цієї модулярності між двома вузлами. Він розраховується між всіма вузлами в партішені якомусь. Він може бути випадковий або ні. І тобто в сумі, якщо скласти всі значення модулярності для кожної пари з вузлів, можна отримати значення модулярності для всього кластеру. І якщо два кластери, наприклад, вони сильно пов'язані всередині, а мають мало зв'язків між кластерами, в них буде велике значення модулярності в такому випадку. Ну і це використовується, таким чином можна постійно розраховувати цю модулярність для, тобто ми ділимо кластер на якісь частини, вираховуємо модулярність, якщо в нас скор вищий за попередній, ми вже процесимо такий розподіл далі. Ну, тобто ітеративно це, по суті, проблема максимізації в даному випадку модулярності. На дуже великих графах враховувати для всіх комбінацій це проблема. Ну, там можливо використання якийсь евристик в принципі для розрахунку таких штук. Ну, тобто є граф, є Network X, є можливість отримати кластери в цьому графі буквально за викликом декількох функцій з бібліотеки.
які і ці кластери вже далі можна аналізувати. Тобто, фактично, з того датасету, який є, у нас картина така, ну, по суті, там 25% – це реально машин-лернери, 75% – це веб-девелопери. А ми, в принципі, не знаючи цієї інфи, можемо отримати щонайменше три вагомих ком'юніті. І що, по суті, це нам дає? Те, що якщо ми, наприклад, будемо знати фічі, ну, що це машин лернер чи веб-девелопер, наприклад, якихось окремих вузлів, ми, в принципі, можемо сказати, що окей, ці ком'юніті, ну, тобто, якщо деякі вузлі в цьому ком'юніті мають якісь однакові фічі, то, мабуть, вся ком'юніті має ці фічі. Тому, в принципі, це всі приклади, які я хотів показати. І як взагалі, ну, як взагалі це можна використовувати, маючи, ну, і стосовно соціальних мереж, по суті, маючи інформацію деяких користувачів та доступ до їх якихось зв'язків приблизно в графі, можна по суті проводити якусь аналітику безпосередньо засновуючись на фічах, які ми знаємо, і судити з них про вузли, про які ми взагалі нічого не знаємо. Тобто треба отримати інформацію всього по деякій частині вузлів, наприклад, з кожної ком'юніті, і вже відтуди можна якось планувати якийсь таргетинг або, ну, сфер застосування багато. В соціальних мережах взагалі в цілому можна це, по суті, ну, використання якихось методів для консалтингу, звісно, якісь штуки, наприклад, політична діяльність, ну, тобто, є, ну, в принципі, інформацію цю можна використовувати різним чином. Є публічні апішки по тому, як можна з соціальної мережі отримати інформацію про коннекшени якогось користувача, якщо він дасть апрув на це. По суті, і знаючи інформацію про цього користувача, можна судити про його коннекшени, плюс-мінус. Ну, в принципі, в мене на цьому все. Я додав ще декілька лінків, по суті, в референси. Перше, це відносно того, ну, є різні набори датасетів, можуть бути продукти, наприклад, в Амазоні, які лінковані між собою, або якась анонімізована інфа з Фейсбуку, ссылка, лінка на пакет Network X, декілька лінків на, ну, теж на мітапи стосовно аналізу соціальних мереж. Тут досить прикольні приклади приводяться по першій лінці, а по другій там взагалі досить мачурний курс з аналізу соціальних мереж. Є лінка на книжку, вона, в принципі, онлайн. Тобто там є що подивитись, бо досить різні кейси розглядаються, тому що, ну,
можливість для взагалі в соціальних мережах досить багато різних задач можна вирішувати. Наприклад, мабуть, зараз найактуальніше це як розповсюджуються епідемії, наприклад, в мережах. Або нав'язування, наприклад, якоїсь думки. Ну, тобто, це, по суті, це прикольно проілюстровано ось останній лінці з там проводиться приклад різних, ну, з класною візуалізацією того, які судження можуть робити люди тільки тому, що вони пов'язані з людьми, які ці судження розповсюджують, по суті. Ну, такі різні штуки. Досить цікаво.